Автобуси без маршрутів. Команда Андрія Судового вирішила, що містові замало автобусів, тому необхідно закупити нові. Щоправда, масову кількість міських автобусів на маршрутах львів'яни так і не побачать. Чому так? Дивіться у сюжеті. На останній сесії міська влада підіймала питання облаштування АТП-2. Адже місто купує нові автобуси і їх потрібно десь ставити. Територія АТП-1 вже не вміщає цього транспорту. Це дуже вигідно. Звичайно, це буде потребувати серйозних фінансів. Тут місто буде долучатися, ми будемо покривати процентні ставки. Тут, само собою, будуть банки задіяні. Але що мені важливо? Є робочі місця для людей, є податки в місцевий бюджет і є класний, якісний транспорт для мешканців міста Львова. Депутати рішення не підтримали. Раніше куплені автобуси міста масово стоять на парківці підприємства. Нема кому їздити. Зарплати водіїв, крім керівника підприємства, занадто низькі. Коли вже директором став пан Хамола Орест, і він свою диктаторську роботу почав проводити з працівниками і, встановлюючи плани, з кожним разом завишали. Тобто є наказ від пана Хамоли, встановлюється денна виручка на кожен день фіксована. Незалежно, не питають, є люди, немає людей, скільки ти перевіз, Поки шукають водіїв та автобуси, які стоять під тином, нова інформація до роздумів. На минулому тижні ЛКП «Львів Електротранс», концерн «Електрон» та «Екопасттранс» підписали меморандум на постачання 250 електробусів. Меморандум передбачає, що впродовж наступних 3 років 200 електробусів закуплять приватні перевізники, а 50 – місто. Час новин Львів продовжить тему в наступних випусках. Ростислав Камаристов, Час новин, 5-й канал, Львів.